Той, хто висік ці двері, справді насолоджувався анатомією страждання. Це були масивні плити з міді, вбудовані просто в стінку печери. Їх поверхню вкривав складний і тривожний барельєф, від якого аж мерехтіло в ушах. Липка, заплутана маса людських тіл, що дерлися догори, наче гора оголеної плоті. Багато хто озирався через плече з жахом, тікаючи від чогось, що залишалося поза кадром, поза полем зору. Їх були тисячі, виснажені, змарнілі, із запалими очима, виснаженими обличчями, випнутими ребрами, роздутими животами. Ходили чутки, що вони рухаються, але тільки коли ти не дивишся. Менш ніж за тиждень після їх виявлення двері підірвали. Ми ще не знали, з чим маємо справу, хоча, впевнений, дехто з нас, особливо віряни, вже здогадувалися. Ці двері були неправильними, геть неправильними. Їх не мало бути. Природні печери в Британії не сягають так глибоко, аж ніяк ні на кілометр. Як науковці, ми мали б відчувати захват, але натомість нас усіх охопила відраза. З'являвся дивний, первісний страх, тваринне бажання втекти. Так само, як наші тіла інстинктивно уникають усього, що повзає і сичить, усього, що розкладається, гуде і смердить смертю. Нам ніколи не казали, як чи чому їх знайшли і чому проєкт засекретили. Ми знали лише одне – нам треба було з'ясувати, що за ними. Коли заряди нарешті спрацювали, вони вибухнули, наче велетенська гірлянда петард, один за одним. Оглушливі вибухи стрясли печером. Я заплющив очі, відчуваючи, як на вії осідає пил. А потім величезні машини почали обережно опускати вивалені з кріплень двері на підлогу. Тепер, коли я згадую ту мить, одні деталі постають чітко, інші ні. Повітря, що ринуло за дверей, було гарячим і сухим, і мене це не здивувало. Усвідомлював я це тоді чи ні, але з першого погляду на ці двері я вже сприймав їх як браму до пекла. У моїй голові пекло виглядало так, як його зображували в середньовіччі. Масивні кам'яні стіни, ланцюги, голосний плач проклятих, задушливий запах сірки. Дідьком, навіть маленькі червоні чорти з ріжками та хвостами. Але я не очікував побачити полиці з книжками. Це було перше, що впало в око. Полиці, висічені просто в камені, піднімалися так високо, що світло наших ліхтарів губилося в темряві. Нескінченні ряди, жодного порожнього місця, тільки пил і пошарпані корінці найрізноманітніших розмірів. Шкіра, тканина, папір, потьмянілі пастельні кольори, золоте тиснення, літери знайомих і чужих абеток. І книжки були не лише на полицях. Підлога була завалена купами томів, складених у хаотичні стоси, ніби якийсь стомлений бібліотекар, зрештою, просто покинув спроби знайти їм місце. Вони утворювали лабіринт, приховуючи закутки і проходи. Ми, група передового загону, повільно просувалися вперед, уважно прислухаючись, вдивляючись у темряву, сподіваючись знайти хоч щось, що пояснить це місце. Тут були тисячі книжок, і це лише в першому коридорі. Коли ми розгортали їх, то знаходили сторінки, тонкі, мов павутиння. Чорне чорнило складалося в дивні знаки, невідомі літери. Втім, усе це однаково було безглуздою маячнею. Не те, щоб ми довго вивчали їх того першого дня. Щоразу, коли я брав книжку, я майже одразу повертав її на місце. Беручи її до рук, я відчував якесь незбагненне, липке почуття, наче роблю щось неправильне, недозволене. І мені не подобалося залишати порожнечу на полицях. Темні, зловісні провалля, наче вибиті зуби, в яких щось ворушилося, ніби вода в глибокому колодязі. Безпека в цьому місці здавалася ілюзією, і будь-який дотик до книжок загрожував її зруйнувати. Я не знаю, як пояснити це інакше, але мені здавалося, що будь-який необережний рух може привернути чиюсь увагу. Мене відчули, як б'ються наші серця. Кілька рваних, неузгоджених ударів, наче зламаний барабан.
і час від часу прискорення, буття, що переходило в панічний ритм, коли ми завертали за черговий ріг, виймали нову книжку, щоб глянути, що всередині, або піднімали погляд угору, в тіні над нами. Кожен із нас чогось очікував. Очікування тягнулося, тиснуло і стискало груди. Відчуття чогось ось, просто зараз, будь-якої миті ти щось побачиш, щось затиснуте між двома книжками, або щось, що висить над головою. Минуло ще 6 годин, перш ніж коридор нарешті розкрився. І коли це сталося, ми оніміли. Ми вийшли на велетенський, стародавній кам'яний балкон, що нависав над бездонною прірвою. Унизу, поверх за поверхом, аж до самого горизонту, суцільні ряди книжкових полиць. Мільйони, мільярди книжок. По периметру на всіх рівнях виднілися маленькі темні отвори, входи до коридорів, таких самих, як той, з якого ми щойно вийшли. Їх було так багато, що весь цей лабіринт нагадував грубо витисаний кам'яний вулик. Хоч куди ми дивилися, вгору, вниз, убік, скрізь були книжки. Їх було більше, ніж будь-хто міг би прочитати за нескінчену кількість життів. Ми зробили перший привал на цьому балконі. Радіозв'язок у цьому місці працював погано, але, на щастя, ми заздалегідь проклали дротову лінію зв'язку і за її допомогою зв'язалися з основним дослідницьким табором. Доповіли про ситуацію. Нам наказали просуватися ще 6 годин, а потім повертатися. Не більше доби в цьому місці, але навіть це здавалося занадто довгим терміном. Я хотів піти. Я хотів переконатися, що десь тут є двері, які виведуть нас назад у реальність. Бо з тієї миті, як ми увійшли сюди, мені здавалося, що ми потрапили у чужий сон. Світ, у якому реальність немов розтікалася, втрачаючи форму. Я намагався пояснити це собі, списати на величезний масштаб, на дивність цього місця, але було щось іще. Повітря тут здавалося розрядженим. Нас було 6, 3 науковців і 3 солдатів. Солдати мовчали, напружено вдивляючись у темряву. Промені їхніх ліхтарів постійно бігали з однієї високої полиці на іншу. Вони нервово переступали з ноги на ногу і перезиралися. У певному сенсі це навіть заспокоювало. Їхня настороженість здавалася виправданою, але водночас це ще більше напружувало. Я не міг розслабитися. Науковці, навпаки, почали розмовляти, частково, щоб заповнити тишу, частково, щоб переконати самих себе, що ми схвильовані цим відкриттям. Хай би що це було, воно переписує історію, відкриває нову еру в археології. Але розмова швидко перейшла на тему книжок. Спершу ми просто заговорили про те, що їх варто вивчити. Потім спробували переконати одне одного, що нам немає чого боятися. Ми почали обережно, брали одну книжку, розгортали, побіжно розглядали і одразу повертали на місце. Але поступово набиралися хибної хоробрості, і ось уже у кожного з нас на підлозі лежали стоси книжок, що чекали своєї черги. Якоїсь миті я відволікся від свого читання і помітив, що докторка Бі Ейслінг щось бурмоче, водячи пальцем по тексту. «Щось знайшла? Це латинська абетка», – відповіла вона. «Перша книжка, в якій я впізнаю літери. Можливо, німецька?» Ніхто з нас не був лінгвістом, ми просто робили припущення. Але щойно Бі згадала німецьку, як один із солдатів підійшов і зазирнув у книжку. «Це германська мова, але не німецька. Це щось ближче до її витоків», – сказав він. «Ти її розумієш?» – він кивнув. «Мій батько німець, але це не німецька. Хоч щось здається знайомим?» – запитала Бі, простягаючи йому книжку. Солдат подивився на свого командира, лейтенанта Мікла, отримав від нього схвальний кивок і почав перегортати сторінки. «Гадаю, це слово означає смерть. Написано якось дивно, з помилкою, але схоже. А це схоже на бажання, жагу, не знаю. Деякі слова ніби вирвані з контексту. Отже, книжки написані різними мовами та абетками, але поки нічого зв'язного. А тобі щось вдалося знайти?» – запитала Бі, глянувши на мене.
Я подивився вниз на розгорнуту книжку у своїх руках. Це щось схоже на кирилицю, мабуть, знизав я плечима. Я не розуміюся. Нам би сюди доктора Селерса на наступну експедицію. Він би точно допоміг. А у вас що, докторе Розенштайн? Третій науковець в нашій групі, невисокий лисуватий чоловік, увесь цей час сидів мовчки, хмурячись над однією з кількох розгорнутих перед ним книжок. Я подумав, що він просто захопився, як і ми. «Гранте!» – покликав я, намагаючись привернути його увагу. «Гей, Гранте, ти щось знайшов?» Його мовчанка мене насторожила. Він був не просто поглинений читанням. На чолі виступив піт, вени на скронях набрякли, шкіра збрідла, очі розширилися, а губи потріскалися і пересохли. Солдати теж помітили, що щось не так, і мимоволі випросталися, загостривши увагу. «Докторе Розенштайн!» – промовив один із них. «Докторе, ви нас чуєте?» Найближчий до нього солдат простягнув руку і поклав її на плече Гранта. Той підвів голову, і мені здалося, що він взагалі не усвідомлював нашої присутності до цієї миті. Спершу я подумав, що він відчув полегшення. Він дивився на нас із якоюсь глибокою посмішкою, але за мить я зрозумів, щось тут не так. «Ой!» – він нервово розсміявся. «Так, звісно, вибачте, не хотів вас налякати. Ми тут книжки обговорювали. Бі думає, що в неї щось німецькою або мовою з цієї ж групи». Грант кивнув, ніби все було цілком зрозуміло. «Так, гадаю, так і є», – сказав він, озираючись на книжкові полиці, що простягнулися вгору. «Тут, напевно, є книжки найрізноманітнішими мовами». А потім, майже не змінюючи тону, додав: «Це гріхи». Запала тиша. Кожен із нас намагався осмислити сказане. Грант тим часом спокійно встав і потягнувся, ніби все, що відбувалося, було найзвичайнісінькою справою. «Про що ти взагалі?» – запитав я, коли стало зрозуміло, що він не збирається пояснювати. «Ну все ж очевидно», – сказав він, подаючись уперед і пильно дивлячись на нас. «Ці книжки – список усіх наших гріхів. По одній на кожного. Ось чому тут є книжки німецькою, як сучасною, так і старою, як та, що знайшла докторка Ейслінг. Але будуть і книжки французькою, арабською, китайською. Не тільки сучасними мовами. Тут є давньоєгипетська, фінікійська, вавилонська, арамейська, латина і, звісно, втрачені мови. Ті, які ми так і не знайшли, але які колись існували. Всі вони тут, усі злочини світу записані в оригіналі, мовою самого грішника». Солдати напружилися і ступили трохи ближче. Ми з Бі перезирнулися. Грант виглядав так, ніби ось зірветься. Він говорив швидко, нервово, був цілком упевнений у тому, що каже, але при цьому не промовив жодного зрозумілого слова. «Гранте, мені здається, нам час найцікавіше», – перебив він, – «що тут є книжки мовами, які ще не існують. Це не просто записи минулих гріхів. Тут усі, кожен гріх, навіть той, що ми ще не скоїли», – сказав він. «Гранте, я відправлю одного із солдатів із тобою назад. Гадаю, тобі варто. Ось це мої», – сказав він, кивнувши на книжку перед собою. «Тут записані не лише ті речі, що я зробив. Усі мої дрібні гріхи з іменами, датами, навіть із картинками. Але тут є навіть ті гріхи, про які я тільки думав, які хотів скоїти. А ще тут є ті, що я ще скою». Він гарячково гортав сторінки, час від часу нервово хихикаючи над чимось, що бачив лише він. «Хоча їх тут не так уже й багато», – розреготався він, діставшись до кінця аркушів, і його очі заблищали від сліз. «Лише один гріх, останній гріх, який я скою. Гранте», – почав я, але договорити не встиг. Він відкинув книжку вбік і, перш ніж хтось із нас устиг його схопити, кинувся бігти до краю найближчого виступу і стрибнув у безодню. «Ми точно йдемо назад?» Бі стояла в проході одного з коридорів. Світло ліхтаря йшло за кабелем, що зміївся в темряві. «Це той самий кабель, що ми тягнули із собою», – підтвердив один із солдатів. «Але…» – молодий хлопець кинув тривожний погляд на лейтенанта Мікла, який звірився з компасом і невдоволено стиснув губи. «Це не той шлях», – хмуро сказав він. «Ми прийшли з півдня, отже, нам на північ».
А це ось цей коридор. Він кивнув у другий прохід, врізаний у кам'яну стіну. Це точно той шлях, сказала Бі. Я більше довіряю цьому кабелю, ніж компасу. З ним що завгодно могло статися. Його могло щось збити, а кабель веде до штабу. Ми це точно знаємо, зв'язок працює. Ми ж лише кілька хвилин тому говорили з ними по цьому дроту. Він точно веде назовні. Логічно, погодився я. Але я позначав наш шлях крейдою, і позначка ось тут. Я вказав на третій прохід. Дідько, пробурмотів Мікол. Хай там як, я голосую за кабель. Він єдине, що можна помацати руками. Добре, тоді і я. Але що, якщо ми помиляємося? Запитав я. Дроти перемістилися чи двері? Ми замовкли. У тиші, що настала, ніхто не знаходив відповіді. У будь-якому разі, у нас не так багато варіантів, сказав я, піднімаючи рюкзак. Як гадаєш, тут справді є книга для кожного? Запитала Бі. Це були перші слова, які хтось промовив за останні кілька годин. Увесь цей час ми мовчки йшли назад, напружено вдивляючись у темряву, прислухаючись до кожного звуку. Гарант був у цьому впевнений, відповів я. Тоді яка ймовірність, що він справді знайшов свою? Якщо він правий, їх тут що, 100 мільярдів? Більше, заперечив я. Якщо він був правий щодо того, що тут записані ще й майбутні гріхи, відповів я. Тож, ймовірність мізерна, так? Про що ти думаєш? Якщо він її знайшов, це не могло бути випадковістю, сказала вона. Попереду раптово зупинився один із солдатів. Він підняв кулак, даючи іншим сигнал, і вони одразу опустилися на одне коліно, піднявши гвинтівки і направивши їх у темряву. «Що сталося?» – запитав я. «Ти це чуєш?» – відгукнувся Мікол. Ми всі завмерли, намагаючись розрізнити хоч якийсь звук крізь гул власної крові та гучні удари серця. І тоді ми це почули. Тихий шурхіт. Без зайвих слів ми рушили вперед, якомога тихіше, поки не дісталися джерела звуку. Двері, яких раніше тут не було, прочинені зовсім трохи. Один із солдатів обережно штовхнув їх стволом гвинтівки. «Охреніти!» – видихнув він. Луна рознесла його голос коридором. Мікол смикнув його назад, збираючись нас сварити, але раптом і сам побачив, що було за дверима. Перед ним відкрився ще один коридор, але замість книжкових полиць його стіни були заставлені рядами відрублених голів. Висушені, бліді, засохлі, одна за одною, акуратно розставлені на однаковій відстані одна від одної. У світлі ліхтарів їхня шкіра здавалася паперово-білою. І вони шепотіли, тихі, але чутні шепоти, липкі, вологі звуки. Вони не дихали, у них не було легенів, лише огидне плямкання їхніх в'ялих щелеп, що формували звуки, які губилися в загальному шумі. Цей звук був жахливий, сирий, сухий і моторошний. Він проникав під шкіру, змушуючи мене зціпити зуби і боротися з бажанням розтрощити ці голови на друзки. Але цікавість виявилася сильнішою за відразу, і я підійшов ближче. Одна з голів дивилася просто на мене своїми каламутними очима. Я не зупинився. Я побачив кожну деталь. Шкіру, що облазила, налиті білястою рідиною очі. Вираз гніву. Я простягнув руку вперед і взяв голову. Вона була крижаною. На полиці за нею залишився темний засохлий слід. Я просто хотів зрозуміти, справжня вона чи ні. Щойно я підняв її, усі інші голови замовкли і повернулися до мене. Їхні погляди були настільки жахливими, що я одразу повернув голову на місце. Шепіт відновився, але очі більше не відверталися. «Якого біса?» – видихнула Бі. «Що це таке?» – запитав Мікол, направляючи промень ліхтаря вище по полицях. Вони тягнулися вглиб коридору, гублячись у темряві. «Що це за чортівня?» І тут у моїй голові промайнула дивна думка. Я опустився перед тією самою головою і сказав: «Кліпни, якщо розумієш мене». Усі завмерли, спостерігаючи. Голова кліпнула. «Окей, добре», – сказав я, намагаючись вгамувати тремтіння в голосі. «Один раз ні, 2 рази так.
ти розумієш? Голова кліпнула двічі. Добре. Я озирнувся на інших, і тоді Бі поставила запитання. Ці книжки – це список усіх наших гріхів? Голова кліпнула двічі. Одна книга на людину? Знову 2 рази. Добре. А хто ти? Запитала вона. Голова подивилася на неї з презирством. Бі, тільки так чи ні? Сказав я. Один із солдатів, наймолодший, той, що допомагав нам із перекладом німецької, ступив уперед і поставив запитання. Це пекло? Голова кліпнула двічі. Це твоє покарання? Вона кліпнула 1 раз. Якщо це не покарання, тоді що? Шепіт обірвався. Усі голови завмерли, а потім почали видавати дуже дивний звук. Їхні обличчя спотворилися в моторошній пародії на радість. Роти відкривалися і закривалися в ритмічному русі. І тоді я зрозумів, що вони роблять. Вони сміються. Я відчув, як по спині пробіг крижаний холод. Дверей не було. Кабель зникав у крихітному отворі біля основи цегляної стіни, що перегородила коридор. Запала довга, оглушлива тиша. Нарешті лейтенант Мікл вирвався із заціпеніння і віддав наказ. «Девісе, потрібен зв'язок зі штабом». Солдат опустився на коліно, дістав із рюкзака передавач і невдовзі заговорив у слухавку. «Штабе, ви мене чуєте? Прийом!» Чуємо вас. «Отже, кабель досі веде до штабу?» – пробурмотів я. «Перевірте стіну», – сказав Мікл, звертаючись до мене. «Може, вона рухається, приховані петлі або… дідько, не знаю». Потім сказав, повернувшись до солдата. «Скажи їм, що у нас тут перешкода. І нехай відправлять другу групу. І нехай прихоплять вибухівку». Я провів рукою по стіні. «Якщо вона відкривається, то я не розумію, як. Вона здається міцною. На відміну від усіх інших стін, ця була з червоної цегли, і вона була абсолютно нерухомою». «Але ж вона звідкись взялася?» – сказала Бі, намагаючись зазирнути в отвір, куди йшов кабель. «Дідько, я нічого не бачу. Штабе!» – знову заговорив солдат. «Нам потрібна допомога. Тут перешкода. Прийом!» Зрозуміло. Яка перешкода? «Стіна. Повідомте наступній групі, нехай візьмуть вибухівку. Прийом!» Стіна? Просто відправте команду негайно. Наш вихід заблоковано. Прийом!» Пауза. А потім із трубки пролунав голос. Ми вже в дорозі. Тільки одне питання. «Яке? Прийом!» Навіщо ти весь час кажеш прийом? Голос змінювався. Відзахотів. Спочатку тихо, а потім голосніше. Це були не просто веселощі. У цьому сміху відчувалася жорстокість, немов глузування. У мене по шкірі пробігли мурашки, і я вже збирався вихопити слухавку, щоб вимагати пояснення. Але тут пролунав інший звук. Важкий скрегіт, ніби величезний камінь рухався по каменю. Не встиг я відкрити рота, як Бі скрикнула, відсахнулася назад і, ледве втримавши рівновагу, кинулася бігти в темряву. «Вільямсе, наздогнати її!» – рикнув Мікл. Потім повернувся до мене. «Дідько, що з нею?» Я не знаю», – пробурмотів я. «Чорт!» Мікл зашипів від злості, вихоплюючи слухавку в солдата. «Слухай сюди. Я не знаю, хто ти насправді, але негайно передай слухавку тому, хто тут головний». Знову скрегіт. Голосніше. Важче. Зі стелі, обсипаючи наші каски, посипався пил і дрібне каміння. «Це тільки мені здається, чи стіна стала ближче?» – повільно промовив Мікл, дивлячись уперед. «Важко сказати», – відповів я. Стіна різко рушила вперед. Я відсахнувся, втратив рівновагу і впав. А зі слухавки досі долинав цей моторошний і знущальний сміх. «Нам час звідси вибиратися», – вичавив я якомога спокійніше. Стіна рушила знову, але цього разу вона не зупинилася. Солдат із рацією завмер. Йому не вистачило часу зреагувати. Вона рушила на нього з жахливою швидкістю, збила з ніг, а потім… Якщо в дитинстві вам хоч раз спадало на думку, що станеться, якщо людину затягне ескалатор, ви зрозумієте, про що я. Це сталося швидко. Але недостатньо швидко, бо коли стіна вже розчавила половину його хребта, я ще встиг побачити біль у його очах.
Це було останнє, що я запам'ятав, перш ніж Мікл схопив мене за комір і буквально жбурнув назад. А потім ми побігли. Біг, важкі кроки, нога за ногою. Я не знаю, скільки це тривало. Час розтягнувся в болісній тягучості, яку може викликати тільки біль і виснаження. Були моменти, коли з останніх сил переставляючи ноги, я всерйоз думав, що біжу вже не годину, а цілі дні. Жодних орієнтирів, щоб відстежити плин часу, тільки монотонність. Книжки на полицях зливалися в розпливчасті плями, підлога була суцільним каменем, ритмічний стукіт кроків втратив будь-який сенс. А позаду стіна, невідступна, що просувалася вперед зі зловісним гуркотом, обіцяючи лише одне – біль. Єдине, на чому я міг зосередитися – втома, і це було згубно. Я не раз замислювався, може просто здатися. І досі мені сняться жахіття, в яких я знову біжу цим коридором. Це не був спринт, але темп був досить швидким, і вибору не було, тільки вперед. А в цьому і полягала тортура. Позаду смерть, що наздоганяла мене під тюбцем. Попереду лише темрява, яку розривало нерівномірне світло ліхтаря. І весь цей час, який пізніше я оцінив приблизно у 2 години, у мене в голові крутилася одна думка. Коли я програю? Коли я впаду? Чи просто здамся? Уявіть моє полегшення, коли попереду пролунав знайомий голос. Та що з тобою не так? Дідько б тебе взяв. Я побачив їх. Молодий солдат тримав бі за плечем, а вони намагалися затягнути його у відкритий отвір. І тоді я згадав той самий коридор із відтятими головами. Не та рятівна гавань, на яку я сподівався, але вибирати не доводилося. Мікл і я кинулися вперед, схопили їх обох і разом рвонули в прохід. За кілька секунд коридор позаду нас поринув в абсолютну темряву. Стіна наздогнала нас. Ми лежали на підлозі і важко дихали, а тисячі відрубаних голів дивилися на нас із явним роздратуванням. Коли ми озирнулися назад, там не було нічого, крім пульсуючої плоті. Ціла стіна з м'яса, гарячого, липкого, оплетеного бридкими синіми венами. «Де Девіс?» – запитав солдат. Мікл мовчки подивився на стіну з плоті. Його немає», – відповів він після паузи. «Що?» – лейтенант кивнув у бік м'яса позаду нас. «Хай би що це, дідько, забирай було. Він там». «Що тепер, сер?» – запитав солдат. Мікл скривився. «А ти як думаєш?» – рикнув він, вказуючи вперед. «Це єдиний шлях, який у нас залишився». Голови були дивними попутниками. Вони стежили за нами очима і не припиняли свого шепоту. Цей звук зводив з розуму. Його можна було ігнорувати годину, може 2. Але невдовзі сухий шелест їхніх старечих губ заповнював розум, і його неможливо було позбутися. Принаймні дорога була простою, тільки вперед. Ми йшли близько 6 годин, перш ніж зробили першу зупинку. Коридор був широким, але ми трималися подалі від голів і розташовувалися в ряд, вкладаючись голова до ніг. 2 чергували, 2 намагалися заснути. Я залишився на посту з Міклом. Бі та солдат намагалися відпочити. Бі майже не приходила до тями з того моменту, як ми її знайшли. Тільки під кінець шляху вона заговорила. Її голос тремтів, коли вона розповідала про те, що бачила, сидячи біля стіни. «Зуби», – прошепотіла вона. «Зуби і обличчя». І більше нічого. Я відчував, що вона побачила щось таке, що ледь не пошкодило її розум. Але ні я, ні Мікл так і не змогли домогтися від неї подробиць, хоча, якщо чесно, я й не був упевнений, що хочу знати. Мені здавалося, що вона побачила щось, що майже звело її з розумом, і навіть тепер я сумнівався, що вона колись оговтається. Темні кола під очима, посіріле, рідке волосся. Або, може, це все морок і вогкість цього місця. Хоча й Мікл виглядав не краще, та і я, напевно, теж. Це виснажило і зламало мене. Не тільки фізично, хоча я був вичавлений досухом, але й психологічно. Я зголосився нести першу вахту не тому, що був сповнений сил, а тому, що не хотів спати. Мене жахала сама думка, що варто зімкнути очі, і я знову опинюся в тому коридорі, знову бігтиму від рухомої стіни,
знову почую цей хрускіт. Ні, туди я повертатися не збирався, навіть у вісні. Я надто добре пам'ятав, наскільки близький був до того, щоб просто здатися. Я ніколи раніше не відчував такого відчаю. Не того, що приходить зі страхом чи болем, а такого, коли коліна підгинаються самі з собою, шия стає ватяною, а голова важкою. Напевно, так почуваються ті, хто тоне в морі, коли в них більше не залишається сил триматися на плаву. Я сидів і намагався не звертати уваги на монотонне бурмотіння голів. Навіть намагався заговорити з Міклом, але він не був налаштований на розмову. Я бачив, як його гризе смерть Девіса. Дідько, я досі пам'ятаю його обличчя тієї миті, коли камінь торкнувся плоті, коли ноги і стегна просто зникли. Я навіть не знав цього хлопця, але картина не виходила в мене з голови. Тож у підсумку мені залишалися тільки мої власні думки та купа часу. Не дивно, що якоїсь миті я все ж заснув. Лише хвилин на 10, але цього вистачило. Коли я розплющив очі, щось уже тягло сплячого солдата в темряву найближчих полиць. Його шия схилилася під неприродним кутом. Рух був плавним, тихим, але й якимось незграбним. Ніби дитина, що витягує ганчір'яну ляльку з ящику з іграшками, стараючись, щоб її не почули. Я перевів погляд на Мікла. Він теж спав. Я легенько штовхнув його носком черевика, і він прокинувся. Кілька секунд дивився на мене, нічого не розуміючи. Потім побачив вираз жаху на моєму обличчі. Я не знав, чого чекав від нього, але він був лідером, він був озброєний, і мені не хотілося ухвалювати рішення. Можливо, тому що частина мене подумувала просто піти, залишити цього солдата і навіть бім, аби тільки самому прожити ще хоч трохи. Але, на щастя для всіх нас, Мікл не вагався. Він кинувся вперед і схопив солдата за ногу. Я одразу підбіг і вчепився в іншу. Ми тягнули його назад. Я не сказав Міклу, але коли я взявся за тіло, воно було надто розслабленим, надто важким. Я не знаю, як це пояснити. Якщо ви колись піднімали мертве тіло, ви зрозумієте, про що я. Живе тіло саме себе підтримує. Мертве – це просто м'ясо і вода. Він був уже мертвий, але ми продовжували боротися. Якоїсь миті Бі прокинулася, усвідомила, що відбувається, і приєдналася до нас. Я пам'ятаю, як вона спробувала дотягнутися до полиць, хапаючись за руку мертвого солдата, а потім її відкинуло назад. Вона впала з глухим ударом, перекинувши кілька відрубаних голів. Ця тварюка в темряві лютувала. Вона жадала своєї здобичі і не збиралася дозволити нам завадити. І тоді з темряви з'явилася рука. Довга, нелюдська, тонка, але м'язиста, без жодної волосини. Величезна, як обідня тарілка долоня з десятком звивистих відростків, прикріплена до передпліччя. Я одразу відпустив ногу і упав назад. Мікл усе ще чіплявся за солдата, навіть витягнув пістолет і почав стріляти в темряву, але він послабив хватку. Замить тіло зникло. Нас залишилося троє. Що це за хрінь? Загорлав він. Я хотів щось сказати. Можу спробувати його заспокоїти або вибачитися за те, що заснув. Але ж він теж спав. Я просто не знав, що робити. Я був у шоці. І цей шок проникав у мене глибше і глибше, коли раптом Бі заговорила. Це ще не кінець. Її голос був тихим, але твердим. Рука з'явилася знову. Неквапливо. Вона опустилася на підлогу, оголюючи ще більше блідої чужорідної плоті. Потім з'явилася друга, третя, а потім голова. Вона повільно виступила з темряви. Очі чорні, опуклі, їх було занадто багато. Борода з брудних, сірувато-синіх пальців з довгими гніючими нігтями, сотні вигнутих фаланг, що звивалися, немов павучі жвала. Мікл відкрив вогонь, але це було безглуздо. Кулі впивалися в плоть із вологим лясканням, але не завдавали жодної шкоди. Істота відмахнулася від нього, як від настирливої мухи. Я побачив, що ніг у неї не було. Вона рухалася, спираючись на довгі кінцівки, кріплячись ними до стін, як павук. Одна з лап метнулася вперед і вчепилася в Бі. Вона закричала, але було вже пізно. З її вух потекла кров.
Пролунав хрускіт, схожий на гілку, що ламається. Її тіло обм'якло. Тварюка скинула її, як непотрібну ганчірку. Вона впала на кам'яну підлогу. Її спотворене обличчя дивилося на мене з осудливим поглядом. Лейтенант кричав, продовжуючи стріляти, але тварюка схопила його, немов ляльку, і підняла в повітря. Вона стискала його так сильно, що він випустив усе, що тримав у руках. Пістолет і ліхтар глухо вдарилися об підлогу. Допоможи мені! Крикнув він, відчайдушно простягаючи руку. Господи, та стріляйте, твою матір! Я кинувся вперед, пригнувшись, сподіваючись прослизнути під звивистими кінцівками. Воно стиснуло Мікла так, що кров фонтаном бризнула з його рота. Я бачив, монстр насолоджувався його стражданням. Я простягнув руку, щоб підняти пістолет, коли лейтенант видав черговий сповнений болю крик. Але мої пальці завмерли за лічені сантиметри від руків'я. Я вагався. Я почув, як падають краплі крові, як тріщать кістки, як щось рветься, як старий відсирілий папір. І в цю найганебнішу мить свого життя я схопив ліхтарики, втік. А крики Мікла мене все переслідували. Крики болю, благання, звуки повільної, витонченої страти. Я вибрався з коридору один. Кілька секунд я спотикався, відчуваючи, як відмовляє тіло, і раптом зрозумів, чудовисько більше мене не переслідує. А потім я усвідомив, де перебуваю. Балкон. Я впав на підлогу, задихався і думав, а чи варто взагалі продовжувати? Може, мені просто ступити вниз, як це зробив Грант? Що, дідько, забирай, ти тут робиш? Я різко обернувся. Переді мною стояв старий у мантії. Він дивився на мене з виразом легкого роздратування, ніби я вторгся туди, де мені не місце. І я розсміявся. Мій розум, він уже був на межі. Видихнув він, схиливши голову набік, роздивляючись коридор за моєю спиною. «І навіщо ти туди поліз?» Я хотів відповісти, але міг лише хапати ротом повітря і сміятися. «Гадаю, тобі краще піти додому», – сказав він таким тоном, ніби вчитель картає неслухняного учня. Це місце, це пекло! – прошепотів я, розгойдуючись на колінах туди-сюди. «Правильно. Добре, що ти зрозумів», – кивнув він. «Це крихітний шматочок пекла, який, здається, частково перетинається із землею. Мабуть, так ти сюди і потрапив». Він уважно подивився на мене. «А де твої друзі?» Я обернувся, подивився назад і просто вказав пальцем. Зітхнув він. «Знаєш, я спеціально залишив твої книжки на видноті, щоб ти знайшов їх і все зрозумів. Я точно знаю, що той лисий хлопець здогадався. Тож, коли ти усвідомив, що це місце пекло, чому ти не пішов одразу?» Я знизав плечима. Я й сам не знав, що на це відповісти. Нас збили зі шляху», – прохрипів я. Нас обдурили. «Справедливо», – кивнув він. «Напевно, варто було краще простежити, щоб ти повернувся додому. Це частково моя провина, хоча я не буду вибачатися. Ти сам сюди увійшов. Ти взагалі дивився на ті двері? У них хоч щось виглядало привітно. Тут і на тобі частка провини є». Я хотів виправдатися, але не міг. Коли стало зрозуміло, що я здатний лише схлипувати і бурмотіти щось невиразне, вираз обличчя старого пом'якшав. Він простягнув мені руку. «Ходімо, я відведу тебе назад». «А як же демони?» – запитав я. Старий насупився. «Це були не демони», – різко відповів він. «Це місце вже давно не виконує своєї функції. Душі грішників мали б блукати нескінченими залами в пошуках своєї книги, щоб, знайшовши її, нарешті знайти спокій. Але це не спрацювало. 86 квадрильйонів книг для простої людини – це трохи задовго. Тож крило закинули, залишилися тільки заблукалі грішники. Але ця тварюка, вона ніколи не була людиною», – вигукнув я, вказуючи в бік коридору. «Душі не виглядають по-людськи», – сказав він, як щось само собою зрозуміле. «Особливо ті, що потрапляють до пекла. Це місце не для тих, хто з'їв м'ясо в піст чи позаздрив сусідові. Тут опиняються жорстокі, підлі боягузи та зрадники. Їхні душі радше нагадують павуків-водильників, ніж людей.
і це не виправляється навіть за тисячі років. Душа змінюється, викривляється, а тіло разом із нею. А ти? Запитав я, простягаючи руку і хапаючись за його долоню. Чому ти виглядаєш нормально? Він підвів мене на ноги, і куточки його губ здригнулися в ледь помітній посмішці. Тому що я це місце збудував. І останнє, що я запам'ятав, його рука на моєму плечі та різкий пекучий жар. А потім ми прокинулися у своїх кімнатах. Ми всі 6. Я досі не до кінця розумію, як це сталося. Я намагався розпитати інших, але ніхто з них не був у змозі відповідати. Бі збожеволіла. Вона кричала і стискала голову в лікарні, немов усе ще відчувала, як та тварюка розчавила її череп, як перестиглий фрукт. Солдат, якого проковтнула стіна, залишився паралізованим нижче пояса, хоча лікарі так і не змогли знайти жодної фізіологічної причини. Вони сказали, що це щось психосоматичне. Інший солдат, якого втягнула в темряву полиць тварюка, впав у кому. Не знаю, чи отямиться він, але він був живий. Грант же остаточно втратив розум. Невпинно писав на будь-якій поверхні, до якої міг дотягнутися, гріх за гріхом, знову і знову ніби намагався переписати ту саму книгу, що звела його з розуму. А Мікола, він спробував мене убити. Він чудово пам'ятав, як я кинув його помирати в темряві. Я вдячний тим, хто зупинив його, коли він спробував задушити мене голими руками. Що стало з ним після того, як його відтягли від мене, я так і не дізнався. Попри все, я сподіваюся, що він хоч трохи оговтався. Ті двері зникли. На щастя, по той бік нікого не залишилося. Я знаю, вони збиралися відправити туди ще одну експедицію, і добре, що в них не вийде. Вони й гадки не мають, що на них там чекає. Певною мірою я міг би переконати себе, що експедиції ніколи не було. І іноді я щиро сподіваюся, що так воно і є. Жодних фізичних доказів у мене немає. Ми просто з'явилися у своїх ліжках, у своїх палатах, без одягу. Але була ще одна річ. Записка, що лежала на моїх грудях. І саме вона стала для мене останнім і незаперечним підтвердженням того, що все це було насправді. Відправлення повернуто відправнику, 6 смертних, 5 постраждалих в процесі перевезення. Тіла відновлені наскільки можливо, але це ніколи не було моєю сильною стороною. З розумом усе значно складніше. Не зміг втриматися в одному випадку, залишив одного смертного помирати в темряві. Не надто чесно вийшло. Не хочу, щоб мені дорікали відсутністю почуття гумору. В іншому жодних претензій. З найкращими побажаннями. Коли я почув, як її зачитали вголос, моє серце стислося. Усе, чого я боявся, виявилося правдою. Зі мною ніхто не був особливо чесним відтоді, як я потрапив до лікарні. Мене постійно тримали забинтованим, і мені було складно щось зрозуміти. Але після цієї записки я нарешті знайшов у собі сміливість підняти тремтячі руки і зірвати товсті шари тканини. А потім, тремтячими пальцями, я нарешті торкнувся своїх очей, точніше, порожніх очниць, що залишилися на їхньому місці.